маленьких монітора, які були приєднані до серверів, які знаходяться по ту сторону стіни, я вам потім покажу. Як бачите, все було знято під час зміни влади. От така вийшла цивілізована передача влади в Україні. Залишилися хіба що прапори, під якими приймалися рішення під час нарад. І під час цих нарад використовувалася інформація з дуже часто з секретних джерел. Інформація потрапляла через захищені канали зв'язку до цієї кімнати. Сервери також були вивезені. Ось стіна. Один з моніторів виходив на сервер через цей шнур. Бачите, це теж шнур залишився. Монітора немає, серверів немає.